Молочна продукція «Віньковецький смак» для тих, хто дбає про своє здоров'я. Натуральна, без консервантів, з терміном зберігання від 3 діб. Про здоров'я дбаєш? «Віньковецький смак» вживаєш. Розкорівські смаколики продовжують додавати до скарбничок наших хмельничан подільські старовинні рецепти. Один з таких надіслала наша телеглядачка Тамара. Знайомтесь. Отож, Тамара, що ми сьогодні будемо готувати? Ми будемо готувати ребра в медовому соусі. А чому саме ця страва? Це улюблена страва моєї сім'ї. Ну тоді ми перевіримо, чи шеф-кухарі піцерії «Мрія» впораються з вашим рецептом. Давайте перевіримо. Запрошую вас. Нас зустрічає адміністратор закладу Світлана. Доброго дня. Доброго дня. Ми раді вас вітати в нашому закладі піцерія «Мрія» і готувати для проскурівських смаколиків. Ми дуже раді. Отож, Тамаро, ви знайдіть, присядьте гарне місце, очікуйте на дегустацію, а ми на кухню, так? Так, звичайно. Будь ласка, проходьте. Знайомтесь, будь ласка, це бренд-шеф наших мережі піцерії «Мрія» Олександр. Привіт, Олександр. Рада, що для нас сьогодні готує чоловік. Не будемо вам заважати, будемо чекати на смачну дегустацію. Отож, до роботи. Сьогодні ми будемо готувати ребра у медовому соусі. Для цього нам потрібно, перш за все, це ребра. Звісно, ми підготовили їх, наперед відварили в овочевому бульйоні з приправами. Тепер ми їх змащуємо медовим соусом. Медовий соус – це мед з соєвим соусом. Під час запікання мед буде стікати з них, ми будемо його так само змащувати. Ставимо запікати у розігрітий пароконвектомат на 180 градусів приблизно на 20 хвилин. Поки запікаються наші ребра, ми підготовимо картоплю. Для цього картоплю в мундирі обмиваємо, обтираємо її і нарізаємо дольками. Картоплю ми будемо обсмажувати у фритюрі до золотавої скоринки. Картопельку ми солимо, перчимо і прованськими травами приправляємо. Наших овочів та дістаємо ребра. І їх також викладаємо до картопельки. Страва виглядає соковитою, апетитною. Наша страва готова. Смачного! Але скажіть, Тамаро, як вам? Це дуже смачно. Ця страва дуже схожа на ту, яку готують в нашій родині. Дякую. А нашим глядачам також бажаємо жити смачно, колекціонувати гарні спогади. А щоб в вашій родині були гарні рецепти, наша програма вам допоможе. Створюй своє щастя з ним. Живи, фантазуй, мрій, насолоджуйся сімейним затишком. Надійний та якісний, він доступний усім. І він вже будується саме для тебе. Сучасний житловий комплекс «Барбарис» від надійного забудовника компанії «Діта». Телефонуйте 067 381 2040.